Ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. Екс-начальник Державної архітектурно-будівельної інспекції області Ігор Мічуда, якого підозрюють в отриманні хабаря, залишився під вартою. Нагадаю, 27 травня Рівненський міський суд обрав Ігорю Мічуді міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб без права внесення застави. А сьогодні колегія суддів відхилила апеляційну скаргу підозрюваного на цю ухвалу. У СІЗО Ігор Мічуда знаходиться майже 4 тижні і залишиться там мінімум до 23 липня. Немає конкретних фактів, які ми стали захисту, якими ми стали захисту мотивували, чому ухвала слідчого судді не відповідає вимогам. Те, що Мічуда обґрунтовано підозрюється на сьогоднішній день в учиненні тяжкого злочину, а також підозрюється в учиненні злочинів щодо за фактом погроз працівникам правоохоронного органу, вважаю, що ухвала про застосування запобіжного заходу відносно Мічуди повністю відповідає закону. Є момент один проти запобіжного заходу, адже він є одним із найтяжчих тримання Мічуди. Я не можу зрозуміти, враховуючи те, що я відсторонений Касаційним судом від своєї посади, не можу впливати, не можу контактувати, не можу знаходитись на роботі, не маю доступу до нічого. Чому не може бути застосований більш пом'якшувальний вирок про застосування запобіжного заходу? Колеги суддів ухвалили залишити без змін апеляційну скаргу захисника підозрюваного адвоката Сарінчука без задоволення. Сьогодні у суді також розглядали апеляцію Ігоря Мічуди стосовно його відсторонення від посади начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції області. Він сказав, що виходить в суді про відсторонення від посади. На той же день, яким чином, в разі скасування даної ухвали, яким чином ви збираєтеся виконувати свої обов'язки? Я не збираюся їх на даний момент виконувати. Є момент один, що ви мене позбавляєте і займаної посади, коли я сиджу в тюрмі. На даний момент це є момент, коли ви власне ви будете розповідати. Бачите, того посадили при ваших посадах, і так далі, тому подібне. Я ж розумію, для чого це робиться. Ви ж прекрасно розумієте, що я ні на що не впливаю за дуже броньованих стін. Цю апеляційну скаргу колегія суддів Рівненського апеляційного суду також відхилила, тож на час слідства Ігор Мічуда залишається відстороненим від посади. Нагадаю, затримали Ігоря Мічуду 25 травня за підозрою в отриманні неправомірної вигоди, а саме вимагання та отримання хабаря 400 тисяч гривень. Кадри оперативників із затримання посадовця на ваших екранах. Як повідомила тоді речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак, за ці гроші керівник не ініціював би перевірки будівництва у Рівному. Сам Ігор Мічуда називає цю справу замовною з боку будівельників. Дві автівки цієї ночі горіли у місті Рівному. Відео того, як поблизу будинку Андрія Мельника 6 горить авто, виклали у інстаграм спільноті Рівне 1283. Цей випадок Суспільному підтвердила спеціалістка відділу комунікації Нацполіції області Світлана Карачун. За її словами, у дворі між будинками номер 6 та номер 8 горіло два авто. Фіат, що належить 42-річній рівнянці, згорів повністю, а від цієї пожежі вогонь перекинувся на припаркований поруч Мерседес, що належить 40-річній рівнянці. У цього авто пошкоджена задня частина. Власницею згорілого Фіату є бухгалтерка тамтешнього ОСББ Олена Олексійовець. Подію вона коментує так. Ноль, абсолютно немає ніяких міркувань. Ворогів не бурштину. Не розумію, чому підпалили саме моє авто. Чи це був навмисний підпал, чи це був підпал, що моя машина просто стояла третя, остання. Не було таких ніяких конфліктів, нічого такого. Тут кажуть, якісь там версії, якась молодь гуляла, якісь, але такий підпал, що там машина горіла як свічка, не знаю. І хто там ніяку пляшку під машину не кидав, не знайшли там ніякої пляшки. Максимальних 200 балів зовнішнього незалежного оцінювання цього року на Рівненщині поки ніхто не набрав. Про це повідомив відповідальний за проведення ЗНО в області Ігор Опольський. Він, однак, зазначив, що це попередні результати, адже Центру оцінювання якості освіти лишилося перевірити роботи ще з трьох предметів – хімії, географії та історії України. Наразі оголошені результати з української мови і літератури, з математики, з фізики, з англійської, німецької, французької, іспанської мов.
От і біологія. Поки в нас 200 бальників нема, я не особисто не вважаю, що це якась там чи трагедія, чи катастрофа. Чи будуть у нас 200 бальників з тих предметів, які результати яких розглядає сьогодні експертна комісія на своєму засіданні в Українському центру оцінів якості освіти, ми побачимо за кілька днів. В нас впродовж останніх років було так, що із географії, із хімії, із біології учасники мали 200 балів. Ну, але от сьогоднішнє засідання і от наступних там 2-3 дні покажуть, чи збережеться ця тенденція. Минулого року максимальних 200 балів ЗНО на Рівненщині набрали 4 особи. Загалом за 13 років проведення тесту найбільше 200 бальників в області було у 2015 році. Таких учасників було 51, зазначив Ігор Польський. Нагадаю, для абітурієнтів, які з поважних причин не мали можливості взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року, проведуть додаткові тестування. Цьогоріч вони триватимуть з 26 червня по 12 липня. Півсотні дітей взяли участь у літньому таборі з американського футболу «Let's Go», який упродовж тижня працював на Здолбунівському стадіоні «Колос». Табір організували спільно громадська організація «Асоціація християн-спортсменів» та місцева команда з американського футболу «Орли». Заняття з дітьми також проводили тренери зі Сполучених Штатів Америки. Заключний день роботи табору – сьогодні. Продовження теми – далі у сюжеті. Це 16-річний Сашко Лялькін. Він займається американським футболом у Здолбунівському клубі «Орли». У тренувальному таборі впродовж тижня хлопець набуває нового для себе досвіду. Навчився багато чого в лінії і нападі, ну, в самому американському футболі. Тепер буду лучше грати, наверное. Олексій Мягкий – ще один вихованець Здолбунівських «Орлів». Сьогодні у тренувальному таборі з американського футболу він відпрацьовує захисну тактику. Мені практично все тут подобається. Друзі нові і тут є з ким поспілкуватися. Літній табір з американського футболу «Let's Go» упродовж тижня до сьогодні працював на Здолбунівському стадіоні «Колос». Тренування проводили тренери зі Сполучених Штатів Америки. Намагаємося вчити їх основним навичкам гри у футбол, аби вони кидали, ловили, любили футбол, щоб отримували від цього задоволення. Бути тут класно, ніби вдома в Айові, все зелене. Поле теж в хорошому стані. Табір організували спільно громадська організація «Асоціація християн-спортсменів» та місцева команда з американського футболу «Орли». Участь у заняттях взяли півсотні дітей. Вони поділені на дві групи. Це Ю-13, до обіду займаються, і після обіду займаються Ю-16. Вони мають час в двох тренуваннях, два тренування по півтори години, сфокусовані на засвоєння основ з американського футболу. Плюс ми ще впровадили ще частинку кросфіта. Це з самого початку ми маємо. У нас так само є спілкування, на яких ми проходимо певні теми, де вивчаємо те, що допоможе нам в житті, те, що допомагає нам збудовувати характер. У нас є тут частина молоді нашого клубу, також ми якби це табір проводимо для того, щоб набрати нових гравців до нашого табору і взагалі, щоб популяризувати американський футбол. Дуже приємне спілкування з тренером з американської школи, він може поділитися тонкощами гри, тонкощами тренувань і організації самих тренувань. Роман Сврида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам у Viber та Telegram з номером телефону, який ви бачите на екрані. Долучайтеся до нас і в соціальних мережах. У студії працювала Тетяна Климчук. Побачимось о 19:00.